Вчора опівдні у селі під Виноградів спалахнула пожежа у надвірній споруді. На місце події за викликом прибули фахівці ДСНС Виноградова та місцеві рятувальники. Площа загорання становила понад 20 квадратних метрів. Спільними зусиллями вогнеборці пожежу ліквідували, надавши вогню поширитись на житловий будинок та сусідню надвірну споруду. Щодо загиблих, то на пожежі їх не виявлено, а щодо завданої матеріальної шкоди, а також причину пожежі, то їх встановлюють згодом компетентні органи. Вогнем було пошкоджено кріблю надвірної споруди на площі 20 квадратних метрів, 300 кілограм сіна та наявне майно, яке зберігалося всередині будівлі.